Привіт, мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка вже почала занепадати. Але так хочеться її зберегти та дати їй нове життя. Тут, поміж гір, я здобуваю новий досвід. Багато речей роблю вперше та знайомлю вас з прекрасними людьми та місцями навколо. Приєднуйтесь до пригоди. Друзі, мене дивиться дуже багато людей, але за статистикою лише 40% підписані на канал «Поміж гір». Виправляємо помилку, підписуємось, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити жодне наступне відео. У мене тут ілюмінація така цікава. Літає пилюка. Шліфанув зону під каміном. Зараз спробую її покрити лаком. От, ну, так локально дуже, щоб вона підсохла. І потім сюди поставлю камін. А вже завтра можна буде його топити нормально і займатися рештою приміщення. Дуже пильно, треба відкривати всі вікна. От, і бажано бути в респіраторі. До речі, дякую величезне за цю фарбу, точніше за безколірний лак Сергію. Він вже давно, мені пару місяців тому, прислав цю Universal Lazur. От, ну подивимося, як вона себе покаже. Я думаю, буде круто. Добрий ранок, друзі. Зима знову приходить. Іде сніжок. Відчувається морозець, десь мінус 2, мабуть, зараз. Ось. Ну, буду потрошки починати день. Прокинувся, відразу видно дерева. Ну, коли вони ще більш побіліють, буде ще крутіше. Зараз треба буде принести води, нагріти, вмитися, почистити зуби, поснідати і далі займатися вагонкою. Ось цей шнур, він так не буде, не думайте. Це ми його причепили, тому що це на світло. Можливо, він піде по даху всередині, десь в центр кімнати або по стінах. Ось, це ще не вирішено, але краще, щоб був ось такий довгий хвіст, тому він тут вісить. Загалом цю балку я хочу зберегти, щоб вона була така автентична, красива і поменше всяких місць проводки. Загалом ми її зробили таким чином, щоб в самій кімнаті було, ну, мінімум всіх цих інородних тіл, да, розеток. Тобто вони будуть дуже локально, тут під столом дві, і на тій стіні таким ретро-шнуром дві, одна. Ось біля цього вікна, да, біля того. Фактично, якщо тут є диван, ти собі можеш поставити якісь пристрої зліва або справа, зарядитися. Ось, ну і всі розетки будуть сконцентровані в зоні кухні. Ось, а там, відповідно, все буде зашиватися плиткою і всім тим, що, ну, кухня – це кухня, да, шкафчики різні. Ось, а по стінах буде вагонка, яку я буду фарбувати. Тому це все сховається і, я думаю, буде окей. От, сьогодні така кріпатура після вчорашнього різання до двох ночі на підлозі. Ось, і треба трошки розім'ятися спочатку. От, загалом дуже красиво. Незвично бачити, коли прокидаєшся в вікно, горбак, гору, сніжок, який прилітає. Коротше, клас. Опа. Брух, не жарко. Що-то вікна позапотівали. Ух, дме. По верхах дме. Ось там. Дме і хитається. Коли приїхав, води не було. Вона була внизу, замерзша. А тепер ціле відро. Я думаю, це поверхнева вода, яка стікає. Тала. Ось. Уявляєте, як тут жити цілий рік? Ти виходиш, а тут така хмара, і ти в хмарі. Реально холодно. Сипле вітер. Ой, сипле вітер. Сипле сніг, йде вітряно. І тобі потрібно розкочегарити пічку, все зробити для того, щоб мати якийсь комфорт. От, ну так, нелегко тут людям.
Ці, друзі, йду повз цю криничку самокопну. Ось тут теж в землі ось такі місця. Місцеві називаються місця багна. Тобто там тече вода, утворюється така багнючка. От і що? І в теорії там можна копати збірник. Єдине питання, чи літом не буде там пересихати вода. Дуже прикольна картинка. Зараз хочу взяти такий дальньофокусний об'єктив. І трошки познімати, буде красиво. Це вид з іншої частини ділянки, тут від туалету, так би мовити. Ось стоять ялиночки, які я посадив. Антураж висить. Прикольно виглядає. Вбиральня, так би мовити. А тут, бачите, вхід в ліс. Відразу йдеш. Старезні дерева величезні. Ой, клас. Класно, що є ось ця викладена частина. Коли приїхав, відразу відгорнув сніг. Зараз тут нема такого болота, як колись було ось там. О, руки чорні. От. Ну і таке. Треба закривати лючки, бо тягне сирістю. Щось замерзло. От, а ось тут я вийняв оцю бляху, яка тут була така некрасива. І це треба залатати, тому що в мене діра в будинку. До речі, сніг падає сюди. Так що сьогодні теж цим займусь. Це такі деталі, які займають багато часу, але їх треба робити. Ось, ну і загалом було б непогано сюди шалівку зробити по вікні. І там зверху я так і не зробив. Коротше, дуже багато дрібних моментів, які потрібно дороблювати. Ось, шалівка обов'язково, тому що теж втікає тепло.
ще одною пилючною роботою було пройтись по відкосах, ось, і зняти зайву штукатурку. Наступний раз буду легенько підшпакльовувати, підштукатурювати і підбілювати. І вже проєм буде мати більш завершений вигляд. Разом з тим він і зараз такий вже набрав певної чіткості. От. Але десь повикришувалось того, з цим треба буде попрацювати. Друзі, вирішив секційно лакувати. Ось тут уже зашліфував. Ось, без болгарки не обійтись. Класно, що є цей павербанк. Коротше, болгарка, а потім шліфмашинка ось така. Болгаркою добре збивати таке щось, де вже в глибокі щілини. Ну, от біля сучків, коли позаходила грязь, бруд. От, а то вже можна шліфмашинкою рівняти. Ідея в тому, щоб зараз воно підсохло, і я тоді перетягнув диван, поставив туди і тут звільнити місце. І буду так секційно лакувати. Як кажуть, ремонт сам себе не зробить, а електрика сама себе не проведе. Отже, невеличка інтеграція від мене про мою професійну діяльність. Не переключайтесь. Це запуск другого потоку мого курсу «Фотографія від А до Я», який підходить як початківцям, так і для тих, хто вже давно з фотокамерою. Тобто, якщо ви любите фотографувати на телефон, ви хочете розвиватися в цьому напрямку, або ви вже фотографуєте на фотокамеру, хочете покращити свою обробку, покращити зйомку та загалом знати, що таке комерційна фотографія, вам до мене. Це 25 відеоуроків, 10 годин відео по дуже великій кількості тем по фотографії. Світло, обробка, робота з людиною, робота з моделями. Ось це все тут зібране. В описі до відео буде лінк на мій сайт, а також на форму учасника курсу, яку ви можете заповнити та отримати безкоштовну консультацію. А за промокодом «Поміж гір» ви отримаєте ексклюзивну ціну для підписників мого каналу. Ну що, друзі, мій заїзд підходить до кінця. Був він трошки такий напружений в плані, ну, треба було, як завжди, поспішати, більше хотілося зробити. От, але найбільша складність була в тому, що майже весь простір зайнятий чимось, там дошки, вагонка, ліжка. От, я вже задумався про те, щоб одне ліжко десь вивезти на звалище. І тут трошки якось звільняти простір. Разом з тим полакував частину кімнати, ну, якби зразу подивився, як його краще шліфувати. Шліфмашинка не бере прям все, приходиться болгарка місцями приходитись, там де сучки. Ось, ну і що, полаковано, на наступний раз вже можу це все зміщати туди і займатися середньою частиною кімнати. Взагалі, коли забрав всю вагонку, не вагонку, а підлогу, стало більше місця, але тепер є вагонка для стін, тому треба її вішати на призначене місце. Ще закидав під стіною, там штукатуркою, робив підлогу, і в стінах почали робитись дирки. От, ну, стіна глиняна, і вона сипеться. От, а по краях, по низах, там може бути навіть більш волого, того такі пироги. Худенько показую, що за вікном, і буду прощатись. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую всім, хто написав коментарі, поставив подобайку, а також дякую всім тим, хто підтримує канал за допомогою функції спонсорства. Такі люди є. Дякую, що вірите в мене. В цьому заїзді я зрозумів, що мої шліфмашинки не справляються з підлогою, і для шліфування перед лакуванням треба стрічкова шліфмашинка, яку ще потрібно буде десь придбати або позичити. Хатка. Не сумую, я ще приїду. Друзі, трошки карпатського колориту, і хоч я не знаходжусь в надто туристичній локації, я б сказав, це взагалі таке ноунейм село.
люча. Але я, пройшовши 600 метрів від повороту сюди, побачив річку, побачив скелі, побачив гори. І зараз я буду обідати в піцерії Берфелло. Тераса така. І класна піца. Мене, до речі, нею пригощали недавно. А тепер скуштуємо прямо тут. Ба-бам. А от і піца. Отже, друзі, доволі швидкий обід. Коротше, класна піца, смачна. Дуже раджу, якщо будете приїжджати в село Люча, обов'язково заїздіть в Берфелло на піцу. Стою на зупинці, підійшла до мене пані. Як вас звати? Тетяна. Тетяна, я Тарас. Дуже приємно. Так, привіт. А ви просто зупинились, чи ви тут живете? Ми приїхали пообідати. Проживаємо в Пістині. Це дивимось недалеко, так? Да? Так, і з чоловіком мріємо провідати. Ми з сином приїхали, але з чоловіком мріємо подивитись вашу хатинку, космачі. Прикольно. І запрошуємо в нашу хатку невеличку в Пістині. Клас. Каркасна, дерев'яна, теж ми свою мрію втілили, але ми живемо. Ага, постійно скільки живем. Років ви вже? Вже 9 років. А звідки ви? З Миколаєва. З Миколаєва. Так. Ясно. І як все почалося, мріяли в Крим. Порадили Косівщину, той самий Крим, лиш моря нема, сказали, і так воно і є, в принципі. А ну, як ви себе відчуваєте вже місцевими? Ну, інтегрувались, прекрасно, є нюансики, ну вони такі порівняно. Є чим порівняти, то дрібниці. В принципі, рай на землі. І Україна наша, я... Обожнюю, люблю, нікуди не хочу, не планую, навіть не дивлячись на ситуацію в Україні. Просто стою на зупинці і така от зустріч. І бачите, в Карпати приймають людей з різних куточків України. І тут важливо розуміти, що ти маєш любити ці місця. Це дуже важливо. Прикольне знайомство. Пані Тетяна запросила в гості в Пістинь. Вона з Миколаєва, але вже багато років тут. Мають вони господарство, якби там вівці, запросила в гості. Коротше, один район Косівський, так що треба об'єднуватись. Взагалі, Ютуб єднає людей, і це прекрасно. Андрій заїхав до мене, ми на Ютубі познайомились. Ось з Тетяною познайомився просто, бо вона мене впізнала. Вже відчуваю себе таким карпатським блогером, знаєте? Добренько, їду на потяг. Друзі, я в Яремче, пройшла буквально півтори годинки. Я продовжую своє гастрономічне турне, адже до потяга ще три години. А просто сидіти на вокзалі не прикольно. Так що підемо в Колибу. Дуже мальовниче. Дуже гарно. Знову ж таки повторюсь, що коли ти приїжджаєш не в Коломию, а в Яремче, відчувається, що ти попадаєш в більш курортне місто. Дуже все щільненько забудовано. Магазинчики, аптеки, таксисти, джипи. Коротше, люди живуть з туризму і явно живуть непогано. Яремче дарує різдвяну казку. Тут тишина і спокій. Тиша і спокій. Дякую всім за увагу. Хатка чекає на нові перегляди.